OMTV.ua Prom найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Що змінює перебіг війни Росії проти України? Павло Баєв, політолог, професор Інституту досліджень світу, Осло. Далі – пряма мова. У війні, що зайшла, здавалося б, глухий кут, але насправді швидко змінюється, в середині травня відбулася важлива подія, яка змінила хід битв і політичного протистояння. Я маю на увазі схвалення Сенатом Сполучених Штатів пакету екстреної допомоги Україні на колосальну суму – 40 мільярдів доларів. Це означає новий імпульс і без того високої рішучості української держави та суспільства відбити рашистську агресію, а також новий сплеск підтримки Заходом у цій справі. Очевидно, ніхто не хоче, щоб війна тривала роками. Але оскільки рашистські амбіції і український патріотизм є несумісними, у дипломатів мало шансів знайти компроміс. Тоді з глухого кута повинні вивести солдати. Москва подає захоплення Азовсталі як величезну перемогу. Міністр оборони РФ Шойгу заявив про успішне завершення Росією облоги. Однак цей тріумф – лише порожній звук, оскільки було виграно час для перегрупування української армії після битви за Київ, відтискання супротивника на схід від околиць Харкова до державного кордону та зосередження українських ресурсів на боротьбі за Донбас. У виснажливих боях за міста районного значення Ізюм та Сєвєродонецьк російські командування робить ставку насамперед на перевагу вогневої могутності, бо батальйони стають дедалі більше недоукомплектованими. Проте прибуття різних західних далекобійних артилерійських систем із високоточними боєприпасами змінює розклад, надаючи українському командуванню ініціативу вибору місця для наступної контратаки. А тим часом російська економіка зазнає жорстких змін. Міністр транспорту РФ Віталій Савєлєв, нещодавно піддавшись пориву відвертості, розпотяг, що західні санкції практично зруйнували всю логістику у Російській Федерації. Що найважливіше, це розрив багатьох ланцюжків поставок, які забезпечують оборонну промисловість РФ. Проте вказівка Путіна активізувати переговори всередині СОТ не може допомогти відкрити шлях до обходу західних санкцій, що спричиняють численні збої у виробництві ключових російських систем озброєння. Ведення затяжної війни із виснаженою армією та недієздатним військово-промисловим комплексом – це поганий стратегічний посил для Путіна. Навіть патріотичній більшості РФ доводиться задуматись про те, що Росія самотньо протистоїть Заходу, що воз'єднався, тоді як багато впливових держав, тобто Індія та Бразилія, схиляються до неприєднання, а Китай надає лише символічну підтримку. Очікування того, що Пекін прийде на допомогу Москві в матеріальному плані, випарувались. Впливові азіатські лідери тепер уже побоюються загнати свої країни в пастку, аналогічно до фатальної помилки Путіна, яка тепер ставить під загрозу майбутнє самої РФ. Україна, як і раніше, твердо має намір захищати своє майбутнє. Суспільство мобілізоване для підтримки та відновлення суверенітету країни, а героїзм захисників Азовсталі може зміцнити рішучість українців виборювати перемогу. Хоч затягування часу є корисною і навіть виграшною військовою стратегією, але масштабні інвестиції США у життєдіяльність України доводять, що Альянс демократій може діяти швидше та рішуче. Працю українців на окупованих територіях – речник Державного департаменту Нед Прайс. Він також гостро засудив насильницькі дії РФ, що включають депортацію та вивезення українців у фільтраційні табори. Вплив неспровокованої та невиправданої війни Росії проти України на світову економіку, спричинення нею глобальної продовольчої кризи та шляхи припинення російської агресії були головними темами на цьогорічному економічному форумі в Давосі, який в четвер завершив свою роботу. За перебігом подій у швейцарському Давосі стежив наш європейський кореспондент Богдан Цюпін. Він наразі з нами на прямому зв'язку, з ним і підіб'ємо підсумки. Вітаю, Богдане. Богдана, отже, український міністр Дмитро Кулеба скористався нагодою і вкотре закликав західних партнерів не зволікати з допомогою Україні важким озброєнням. Він наголосив, що без цієї зброї українців продовжуватимуть вбивати. Окремо він звернувся до Німеччини відносно затягування з обіцяною допомогою. Богдане, чи почули в Давосі Кулебу, як реагують на його заклики, що матиме Україна після Давосу у цьому напрямку?
Стосовно того, що матиме Україна, я думаю, що насамперед Україна матиме розуміння з боку багатьох країн світу. На Всесвітньому економічному форумі, попри гучну назву, рішення фактично не схвалюється. Це просто форум, місце, де відбувається обмін думками, обмін ідеями. Важливо, що це на такому часто високому рівні. Керівники держав, урядів, міністри, лідери індустрії приїздять туди, щоб висловитися і почути інших, поспілкуватися приватно. І я думаю, з того, що ми почули, як від українських представників, так і від інших, це саме те, що є розуміння. Російська війна проти України – це є поворотний момент у процесах у Європі і навіть у світі. Ця війна, російська агресія, впливає на питання економіки, енергетики, фінансів, навіть довкілля. І особливо говорять про те, що зараз фактично відбувається боротьба різних моделей світового розвитку. Чи західної моделі, демократичної, базованої на свободі і правах людини, чи більш авторитарної, автократичної, недемократичної моделі, якою розвивається, шляхом якої йде, наприклад, Росія. Також дуже часто проводять паралелі з історичними подіями. І, наприклад, сьогодні очільниця британського міністерства закордонних справ Ліз Трас була на Балканах у Боснії і Герцеговині, і вона порівняла, фактично провела паралелі між тим, що відбувається в Україні, що там треба зупинити, щоб не повторилося те, що було на Балканах, зокрема у Боснії, не так давно. Геноцид у Сребрениці, облога Сараєва і так далі. Ось ці слова. Нам треба домогтися, що Путін в Україні зазнав поразки. Не можна знімати санкції, не повинно бути жодного догоджання, бо зрештою це просто посилить Путіна в майбутньому. Богдане, світові лідери та експерти продовжують гостро реагувати на заяви Генрі Кіссінджера, які прозвучали на полях Давосу про те, що з Росією треба домовлятися та йти на поступки заради миру. Ми в наших попередніх програмах говорили про те, що світова думка розділилась на два табори. Щоправда, на дуже нерівні. Більшість говорить про те, що перемагати Путіна треба в бою, а вже потім говорити з позиції переможниці. Дехто вважає, що Україні варто йти на територіальні поступки. Які нові заяви пролунали сьогодні? Ну, власне, від провідних лідерів країн заяв про те, що Україна має йти на якісь поступки Росії, зокрема територіальні поступки, таких, ну, фактично я не чув. І, наприклад, сьогодні про це говорив німецький канцлер Олаф Шольц, але я би хотів спочатку сказати, що справжні оглядачі, які стежать за українськими подіями, за фактично нападом Росії, починаючи з 2014 року, зауважують, що зараз в Україні, як і на прикладі багатьох інших воєн, насправді ситуація вирішується на полі бою. Ситуація, яку за сприятливих умов будуть, скажімо, залагоджувати чи затверджувати дипломати, насправді вирішується зараз, на жаль, кров'ю українських військових і, на жаль, страждають українські цивільні. І Україна про це дуже багато говорить, Україна на цьому наголошує. І, звичайно, що головний тягар і головне вирішують українці, зокрема українські військові. Але Україні дуже залежить від міжнародної допомоги. І те, що міжнародна спільнота вустами найвищих представників, керівників чільних держав, наголошує на тому, що Росія повинна програти, про те, що вони підтримують Україну. І, наприклад, сьогодні німецький керівник говорив, що те, що робить Росія, це фактично імперіалізм, коли країна нав'язує іншій свою волю, намагається переписати, перекреслити кордони. Цього допустити не можна, сказав він. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.